щедро оповита. В кайданах крізь століття крокувала і на коліна кинута мовчала. А ворог все нещадно лютував, останню свиту з сироти знімав. І діточок маленьких ясні долі втопив крові, позбавив волі. А юність, молодість зганьбив, щоб шлях свободи не ожив. Омита смертю, уморена знущання, в країна жевріла чекання. Бо вільний дух не подолати, в душі титанів вирувати він беззупинно й завжди буде. О, вороже, біда ти невблаганна, почуй же, вороже, країна наша незламна, нескорена, незламна. І сьогодні ми з вами проводимо традиційну нашу, уже третій рік поспіль, конференцію юних краєзнавців під девізом «Тетіївщина, мій рідний край». Дана конференція проводиться в межах обласної і всеукраїнської акції «Київщина, мій заповідний край, Україна, моя батьківщина». Цьогоріч, 2017 року, наша конференція присвячується 85-річчю від дня утворення Київської області. Ви бачите карту Київської області і наш самий південно-західний край – Тетіївщину. Тетіївщина, як і вся наша Київщина і Поділля, є частиною величезної і квітучої української землі. І ті події, і ті природні умови, якими насичений наш край, вони надихають нас на звершення в ім'я нашої країни. Для чого нам пам'ять? Як ви думаєте? Лише для того, щоб знати своє ім'я, своє прізвище. Пам'ятати, що було на минулому уроці, чи можливо для того, щоб пам'ятати те і знати, що пережила наша земля протягом багатьох віків і століть, на якій живуть люди. Людина залишає на землі багато свідчень. Усе, що вона говорить чи пише, усе, що вона виготовляє, усе, до чого торкається, дає нам свідчення про неї. Маленька намистинка, яку знайшли в землі, пожовклі сторінки старої книги, герб на будинку, мідна монета, фото у вашому сімейному альбомі – це все сліди минулого. До одних з них можемо доторкнутися рукою, про деякі прочитати, а інші дадуть нам уявлення про те, як люди сприймали себе і навколишній світ, як оцінювали історичні події, як складали легенди і міфи, і у що вони вірили. Надбання наших предків не повинно втратити свого значення. Минуле, сьогодення і майбутнє тісно пов'язані між собою. Історія дає нам можливість пізнати самих себе. Це не просто інформація про минуле і не довідник про те, що було, а захоплюючий процес пізнання себе і своїх предків. Історія показує нам, яке глибоке минуле має наша земля і наш народ. Незнання минулого неминуче призведе до нерозуміння сучасного і майбутнього. А пізнати давнину ми зможемо лише тоді, коли будемо знати історію нашої малої батьківщини. Це жива історія, через те, що вона передається із покоління в покоління. І саме з неї складаються, як з невеличких цеглинок, оте, що зветься історією України. А це є не що інше, як краєзнавство.
До краєзнавства звертаються не тільки ми з вами, отут на цій землі. Сьогодні до краєзнавства звертаються видатні історики, географи, літератори, тому що саме в цьому криється пізнання про те, що було, і розуміння того, як ми живемо на цій землі. І ви бачите сьогодні і слова Баранського, і Семенова Тямшанського, які дуже влучно сказали про те, що географія дивиться в телескоп, а краєзнавство – в мікроскоп. Мета краєзнавства – пізнати своє близьке і в природі, і в людині. Воно простіше, а тому більше зрозуміле, ніж чуже і далеке. І тому сьогодні наша краєзнавча конференція – це підсумок отієї вашої величезної роботи разом з учителями, де ви покажете, що ви знайшли, яку перлиночку ви зуміли видобути, і яка нам показує, яка наша багата Тетіївщина. Сьогоднішня конференція проходить і за такими напрямками, які ніби об'єднані в секції. Підземні багатства Тетіївщини, історія Тетіївщини у 20-21 столітті, географія та екологія рідного краю, мандруємо Тетіївщиною, традиції і сучасність Тетіївщини. Учасниками конференції є представники 9 загальноосвітніх навчальних закладів. На жаль, у секції «Підземні багатства Тетіївщини» у нас немає сьогодні представників. Очевидно, що геологічна будова, екологія трошечки для нас є незвичайною і для учнів є досить складним це питання. А ось у секціях наступних ми маємо по кілька виступаючих. Секція і розпочинає нашу роботу сьогодні – секція географія та екологія рідного краю. Я дуже прошу учасників, ми розуміємо, що у вас є надзвичайно багато матеріалу і хочеться розказати про все і зразу. Але я дуже прошу вас бути чітким і лаконічним і доносити до нас лише те основне, основну мету і основну ідею і підсумок вашої практичної роботи. А для того, щоб у вас був час зорієнтуватися, для того, щоб ви могли зрозуміти і налаштуватися на нашу роботу, я сьогодні вам скажу про те, що не лише учні і вчителі сьогодні присутні на нашому зібранні. Сьогодні у нас є представники краєзнавців, сьогодні у нас є директор районного народного музею. І я хочу вам із великою повагою, мабуть, все ж таки представити одного із таких заядлих, кропітких, творчих людей нашого району, працівника районної редакції районної газети «Тетіївська земля» Ярмолаєва Олександра Івановича. Ви знаєте, це людина, яка не полишає писати про край і за наш край. І тому за це ми і маємо бути вдячними. І хочу представити також, щоб ви бачили і знали Черебинчук Ліду Кирилівну, нашого директора нашого музею. І зверталися, бо сьогодні ми будемо говорити про цей музей і про те, що він має вже в цьому році 50-річний ювілей. І тому для того, щоб ви налаштувалися і зрозуміли, що від вас хочуть, я хочу в першу чергу надати слово вам, Олександр Іванович. Пане Олександре, спасибо, Діоні. Ви Білявський Рості. Був зв'язаний ведмаком, а тепер вже став зв'язаним ведмаком. Трошки дивно це все чути, але разом з тим, ще будучи в шкільному віці, я прочитав історію міста Стіль, яка в місті Стіль писала ця книжка здорова. Бо само своє, і там було написано, що у 1648 році через наше село, через кілька років,
проходило військо Богдана Хмельницького, яке потім мало участь у битві під Берестечком. Мене ці слова тоді зацікавили чим. Я думав, одна справа читати художню літературу, десь дивитись по телебаченню в газетах, це читати дуже відсторонені не наше, а інша справа, що жителі села були справжніми козаками і безпосередньо з їхніми нащадками зараз я проживаю в цьому селі. І мені сиділа ця думка. Інколи періодично вона поверталася і хотілося б, ну, як вам сказати, навіть коли читаєш історію будь-якого населеного пункту, чи взагалі навіть нашої держави, там міста якогось, все рівно ця історія, вона носить в іншій чи іншій мірі фрагментарний такий характер. Між цими датами, якщо, наприклад, іде одна дата і потім через 50-200 років іде якась інша дата, то у цьому проміжку теж відбувалися якісь події, жили якісь люди. Ну і перше, що мені сиділо довгі роки, і ну так просто собі якась думка була про те, що хотілося б дослідити і вивчити, і дізнатися про історію хоча б свого села більш детальніше. Потім я це зробив, написав він для інших часів. Ну, зайняло багато часу, правда, цю історію. Потім про історію Петрового заводу, про яку мало теж познав. Потім і так воно пішло. Але починалося все з того, що до Дня міста хотілося написати газету статтю про якусь людину, яка видатна, народилася в Києві, але мало хто про неї хто знає. І почалися ці пошуки, ну зараз завдяки інтернету, нібито вони полегшені, тому що можна до цього світу шукати. І ось на одному з англійських сайтів я знайшов відповідь, що прежде цих людей, це був Яків Ворлан з Пітауни, і здається, навіть фільм. Ну ви знаєте, що до ті часи, які було більш єврейське місто, я знаю, що мали першу освіту, через це мали деяких людей більше йшло від євреїв, але разом з тим це теж наша історія. І потім, коли вже почали це все відшуковувати, воно раз за разом, стаття за статтею, воно вже стало більш цікавіше, більше захоплювалося, захоплювала мене ця тема. Ну, в результаті цього всього, що я це зібрав у купу, вийшла така книжка. Мабуть, те, хто бачив. Я облишаюся декілька книжок Ольги Михайлівни, вона тут по результатах конференції розподілить мені. Дякую. Почитайте, так що якщо має якесь питання, будь ласка. А все решта написано. Ну, вибачте, будь ласка. Ну, я не буваю ваших просто? Ні. Я все окей, про тому посилаю, будь ласка. Ні, ну я знаю, я так і в інтернеті не розміщував в електронному, вона... Знайдеться до мене є. Так, я можу, ну, до мене на електронну адресу, чи візьміть на Фейсбуці, до мене напишіть, я вам, хто, всім, хто напише, я вам пишу. Ну так в мене немає, я їх не виставляв. Про цю книжку є там, наприклад, про цю книжку є. А... Знаю, що ж не думав про це, що тоді не розповідав. Тому що дійсно, що там я читав київські землі ваші і доволі говорити, коли вони цікаві, і було б цікаво познайомитись більш детально. Так, будь ласка, питайте мене, задайте питання. Якщо у вас все. Дякую. Мене звати Денисів Марія. Я навчаюсь в 11 класі Тетіївської загальної освітньої школи перших третіх ступенів номер 3. 2016 року минула 75-та річниця від початку знищення єврейського населення на території України під час Другої світової війни. Незважаючи на численні дослідження історії Голокосту, до цього часу залишаються нерозкритими деякі факти цієї проблеми. Тому тема моєї роботи звучить так. Невідома сторінка історії Голокосту. Сформульована в назві роботи тема має очевидну наукову та суспільну актуальність,
Адже вивчення історії Голокосту – це не лише данина пам'яті про трагічну сторінку літопису народу, але й важлива справа, яка сприятиме заповненню деяких ще існуючих сьогодні історіографічних лакун у дослідженні вітчизняної історії. Мета роботи – на основі виявленого комплексу джерел, досягнень історіографії, більш повно висвітлити політику Голокосту на території України 1941 року, 1941-1944 років, додати невідомі факти геноциду єврейського населення на території Дідівського району Київської області. Перші розділи роботи називаються «Стан наукової розробки теми та Голокост як найбільша трагедія єврейського народу». Проаналізувавши стан вивчення та наукового аналізу проблеми вітчизняними та зарубіжними дослідниками, можна дійти висновку, що євреї були винні лише самим фактом народження, а масове винищення євреїв стало наслідком втілення політичних і расових доктрин нацизму. Звинувачуючи євреїв у всесвітній змові, Гітлер прагнув знищити все єврейське населення Європи, і землі України, на жаль, не стали винятком, оскільки тут було знищено понад 1,5 мільйона євреїв. Наступний третій розділ роботи – Голокост на теренах України як складова нацистської окупаційної політики. Особливості політики Голокосту в Україні було те, що порівняно з країнами Європи акції носили дуже жорстоку форму. Політика Голокосту почала здійснюватися зі вступом німецьких військ на територію України. Знищення українського населення єврейського походження відбувалося по всій території, але найбільш жорстоку форму вона мала в межах Рейхського комісаріату України. Символом Голокосту в Україні є Бабин Яр в Києві. Програма остаточного знищення єврейського питання включала кілька етапів: законна дискримінація, еміграція за власним бажанням, вислання, ізоляція в гетто, масові вбивства на окупованій території, депортації в табори знищення. Досліджуючи проблему Голокосту в Україні, декілька слів хочу сказати про часи Голокосту на Київщині. Станом на 1939 рік в Київській області проживало понад 73 тисячі євреїв. Найбільше їх було в Умані, Білій Церкві, Черкасах. Знищення євреїв на території Київщини відбувалося у два етапи, оскільки окупацію Київської області теж можна поділити на два етапи. Спочатку була окупована правобережна Київщина – липень-серпень 1941 року. І в вересні 1941 року відбулася окупація лівобережної Київщини. Євреїв знищували за таким самим сценарієм, як і по всій території України. Виконавці знищення євреїв були зондеркоманди 4А, 4Б, оперативна команда 5, дивізія СС «Вікінг», 8-й полк 1-ї мотопіхотної бригади СС, 401-й поліцейський батальйон. Слід зазначити, що безпосередньо участь у знищенні євреїв брала також і українська допоміжна поліція. У результаті політики геноциду на території Київщини було знищено 40 тисяч осіб, що становило 50% довоєнної кількості єврейського населення. Нашим особистим внеском в історію Голокосту на Київщині є дослідження трагедії, яка мала місце в історії нашого краю, а саме Бабин Яр в Катинах. Якщо говорити про склад населення Тетіївщини на початку ХХ століття, то можна з упевненістю сказати, що тут проживали численні єврейські громади. Але під час погромів 1920-30-х років більшість євреїв було знищено, хоча у селах вони продовжували існувати. Однією з найбільших єврейських громад була П'ятигірська. Саме у П'ятигорах в 1942 році були знищені майже всі євреї, які проживали на території Тетіївщини. Досліджуючи проблему Голокосту, прийшли до таких висновків. Знищення євреїв відбувалося не тільки в великих містах, а й у малих селах. Тетіївським Бабиним Яром можна назвати П'ятигори. У березні-листопаді 1942 року там було знищено 167 євреїв, серед яких було 63 дитини. Причому у знищенні євреїв брали участь і місцеві поліцаї. Не лише нацистські звіри це робили з мирним населенням, це люди робили з людьми. Великий педагог Януш Корчак, Генріх Гольдшмідт
зараз, але сонце зупинити неможливо. Великий гуманіст вірив, добра у тисячу разів більше, ніж зла, добросильне і незнищальне. Трагедії геноциду не повинні повторюватися у жодній країні світу, але пам'ять про цю трагедію повинна жити у серцях майбутніх поколінь, щоб ми і наші діти ніколи не стали катами, жертвами чи байдужими спостерігачами. А нам, українцям, варто вчитися у євреїв того, як необхідно зберігати пам'ять про тих, хто ціною власного життя зберіг націю. Закарон це Київ, що в перекладі з іврита означає пам'ять жива. Дякую за увагу. Доброго дня, шановне товариство. Я Родюк Катерина Сергіївна, учениця 10 класу Пиріженецького НВО. Досліджувала роботу на тему «Іван Федорович Драч, герой України, державний діяч і наш земляк». Мета мого дослідження – привернути увагу суспільства до творчості та політичної діяльності мого земляка. Пиріженецька земля славиться з давніх-давен видатними і талановитими людьми. Серед них мою увагу привернула творчість та життєвий шлях видатного земляка – Івана Федоровича Драча. В нашій літературі небагато таких яскравих індивідуальностей, як Іван Федорович, адже він ніколи не відривається від рідного національного ґрунту, а навпаки, завжди тримається батьківського та материнського кореня. Він увів в українську літературу наше село Теліженці. Іван Федорович Драч – талановитий поет, перекладач, кінодраматург, державний, суспільний діяч, політик і наш земляк. Народився він у мальовничому селі Теліженці, поблизу старовинного Тетіїва. Саме тут судилося прийти у світ цьому митцеві величезного, воістину планетарного масштабу. Прийти, щоб заявити на всю планету про чудовий край свого дитинства і юності, про його прекрасних людей, щоб намагатися виразити в слові радощі, болі й надії свого народу. Його батьки – прості сільські трудівники. Батько поета Драч Сушко Федір Мефодійович, коли ще за царизму з 1908 по 1918 роки служив інспектором мінерів на Чорноморському флоті, а повернувшись у Теліженці, довгий час працював у Скоморошківському буряку-радгоспі, вирощував висадки, з яких збирали насіння цукрових буряків. Драч Тетяна Мефодіївна – мама поета, людина великої душі і щирого серця. Іван Федорович після закінчення семирічки в рідній школі здобуває середню освіту в Тетіївській школі. Деякий час викладав російську мову в семирічній школі села Дзвеняче Тетіївського району. З 1955 по 1958 рік служив в армії. У 1958 році Іван Федорович стає студентом Київського університету імені Тараса Григоровича Шевченка. Але за політичні погляди він був виключений із університету і змушений у вересні 1961 року перейти на заочний рік та працювати в редакції газети «Літературна Україна». Він закінчує сценарні курси у Москві, працює сценаристом Київської студії художній вітнів імені Довженка, завідує відділом поезії в журналі «Вітчизна». На початку 60-х років творчість поета з суспільством сприймалася неоднозначно. Багато хто його не розумів, але поет сміливо йшов вперед. В цей час виходить його перша збірка «Соняшник», в якій поет висвітлив долю звичайної людини. Ця збірка захоплювала читачів неординарністю поетичного мислення. Іван Федорович з 1962 року стає членом спілки письменників в Україні. Саме в цей час відбувається тиск державної цензури на інтелігенцію та тоталітаризм. З травня 1996 року стосунки Івана Драча й офіційної влади суттєво покращились. Він – секретар правління спілки письменників України, перший секретар правління Київської письменницької організації, член Комуністичної партії Радянського Союзу. У 1976 році Драч отримав державну премію УРСР імені Тараса Григоровича Шевченка за свою нову збірку віршів «Корінь і крона». У 1984 році нашому землякові було присуджено державну премію СРСР з літератури за збірку «Зелена брама».
Урочистості на честь цієї події проходили в Києві, в районному будинку культури та в рідному селі. Творчість Івана Драчана буває широкої популярності і в нашій країні, і в зарубіжжі. Його поезії відомі в перекладах на російську, білоруську, азербайджанську, латинську, молдавську, польську, чеську, німецьку та інші мови. У свої 50 він продовжує свою політичну діяльність, боротьбу за державотворення та незалежність. Особливо критично політик ставиться до радянської влади після трагічних подій, які сталися 26 квітня 1986 року, коли на Чорнобильській атомній станції сталася аварія. Особливе місце в тогочасному літературному доробку на цю тему посіла поезія поета Івана Драча «Чорнобильська Мадонна», опублікована спочатку в журналі «Вітчизна» 1988 року, а потім у збірці «Храм Сонця». Іван Федорович у цей час займається бурхливою політичною діяльністю. Він пише статті, доповіді, виступи, дає інтерв'ю, присвячені актуальній проблематиці суспільного життя, які публікуються в різноманітних газетах та журналах. Відчувши на собі усю гнилу систему влади, поет виходить із рядів КПРС. З 8 по 10 вересня 1989 року у Києві проходить установчий з'їзд під назвою «Національний рух України за перебудову». Іван Федорович був обраний головою Народного руху. Він закликає українців ще у 90-ті роки обрати собі європейський шлях розвитку, до якого ми так прагнемо й сьогодні. 28 лютого по 4 грудня 1992 року Іван Федорович був співголовою Народного руху України з В'ячеславом Чорноволом і Михайлом Гореним. Пізніше очолив громадську організацію «Товариство Україна – світ». Весною 1990 року був обраний депутатом Верховної Ради України. З серпня 1992 по 19 травня 2000 року Іван Драч був головою Української Всесвітньої Координаційної Ради. З березня 1998 по квітень 2006 року – народний депутат України. Працюючи в парламенті, Іван Федорович так і не зміг витиснути із себе митця, художника, поета, не міг поступитися чомусь іншому, чужому у своїй душі. Він часто їздить за кордон, відвідує різні країни, виступає на міжнародних форумах та конференціях. Так, виступаючи на міжнародній науковій конференції з доповіддю «Голо 1932-1933 років в Україні», він чітко довів світовому співтоваристві, що Голодомор 1932-1933 років за своєю суттю не був випадком чи унікальним епізодом у долі українського народу. Це планомірне викорінення української нації. Він прагнув привернути увагу всього світу до цієї жахливої трагедії нашого народу. Разом з Джейсом Мейсом, дослідником Голодомору в Україні, Іван Федорович Драч приїздив у Теліженці, розпитував про ті часи у односельчан. За сприйняття Івана Федоровича було створено три інститути. Це інститут дослідження діаспори, що його очолив Борис Горий, Народний інститут дослідження геноциду, ним керував Джеймс Мейс, а ще Центр дослідників проблем державності, який очолив Костянтин Морозов. Указом президента України від 16 жовтня 1996 року нагороджений орденом князя Ярослава Мудрого 5 ступеня за вагомий особистий внесок у розвиток національної культури, зміцнення зв'язків держави з українцями за її межами. Дійсно, Іван Федорович, як ніхто інший, заслуговує на таку високу нагороду. Він довів це своїми справами. Він є членом офіційних делегацій нашої країни в США та в інших державах. Переймається роботою української діаспори в різних країнах. 19 серпня 2006 року Івану Драчу було присвоєно звання Героя України з врученням Ордена Держави. 19 серпня 2011 року отримав відзнаку президента України ювілейну медаль «20 років незалежності України».
17 жовтня 2011 року орден князя Ярослава Мудрого 3 ступеня за визначний особистий внесок у збагачення національної культурно-мистецької спадщини. Він є автором більше 30 поетичних збірок. До скарбниць української поезії увійшов як автор унікальних балад. Балада про соняшник, балада золотої цибулі, балада роду, балада ДНК та інші. Іван Федорович є не тільки талановитим, своєрідним поетом, досвідченим політиком та громадським діячем. Він плідно працює і в кінематографі уже довгі роки. Драч – автор сценаріїв фільмів «Криниця для спраглих», «Пропала грамота», «Камінний хрест». У нашій школі стало доброю традицією святкувати ювілейні дні народження Івана Федоровича. Своє 75-річчя наш земляк святкував у 2011 році. Його шанувальники також зібралися в стінах Теліженецького НВО на святкування 80-річного ювілею. 11 листопада 2016 року відбулася зустріч з ювіляром. На свято завітали Сперкач Валентин Микитович, кінорежисер, кіносценарист, лауреат премії імені Тараса Григоровича Шевченка, Шаповал Юрій Іванович, професор, доктор історичних наук, кінорежисер, Гальченко Сергій Анастасійович, професор, доктор історичних наук, заступник директора Інституту літератури Академії наук України, Єльчев Михайло Валентинович, журналіст, телеоператор, Наталія Іванівна Троянська, голова Тетіївської РДА, Ігор Васильович Дорошук, сільський голова, представники районного методичного кабінету та освітяни району. В залі звучали вірші, які читали учні школи. Прикрасою свята стали пісні у виконанні працівників та школярів. Багато теплих, щирих слів прозвучали на адресу ювіляра від вище названих присутніх на святі. Найбільшим подарунком для ювіляра стало родинне дерево, яке дослідила його племінниця Шевчук Марія Іванівна. Ювілей Івана Драча – це знаменна святкова дата для всіх шанувальників його творчості, а насамперед для нас, земляків ювіляра. Іван Драч – не просто ювіляр 2016 року. Ювілярів багато. Іван Драч – один. Один і як людина, і як митець, і як політик, і як українець. Бо має свій Божий дар, свій характер, свій шлях, своє обличчя. Культурне, духовне дерево посадив, виростив і плекає наш Іван Федорович. Воно ж пишно цвіте, щедро родить. Воно росте не з повітря, не з хмари, а з рідної землі. І саме в ньому життєдайна сила. Він часто приїздить у своє рідне село, у свою домівку, відвідує могилу свого сина, зустрічається з односельчанами. Я з гордістю пишаюся своїм земляком і вважаю, що молоде покоління повинно берегти все те, що для нас зробили такі великі люди, як Іван Федорович Драч. І в майбутньому дбати про рідну землю, її народ, справжню демократію, повноцінну націю, яка здатна забезпечити собі гідне життя. Дякую вам за увагу. В неї акумульовано. У її роботі ви побачите, де і як можна зустріти і дізнатися про ті сторінки нашої історії і ті сторінки краси нашого краю, про які сьогодні також йшлося у ваших виступах. Добрий день усім присутнім. Мене звати Барсія Лизавета. Я навчаюся в 11-му класі Київської загальноосвітньої школи 1-го третього ступенів номер 3. Сьогодні Україна переживає найважливіше випробування у своїй новітній історії – збройну боротьбу за незалежність та територіальну цілісність. Маємо загиблих і поранених, проте маємо і першу історичну перемогу – згуртовану націю. Попри усі труднощі і телефони, в Україні сформована моделіна, який знає свою мову, історію, пам'ятає минуле і буде творити майбутнє. Не остання роль у цій великій справі належить діяльності регіональних краєзнавчих музеїв, адже музеї – це конгломерати пам'яті. Україна – країна музеїв. Національна культурна спадщина нашої держави може позаздрити чимало країн світу. Серед країн Європи Україна входить у першу десятку за багатством культурних музейних збірок, географічних
Бабичого музею. Метою нашої роботи є комплексне дослідження історії створення, встановлення та розвитку Тетіївського народного історико-краєзнавчого музею, його розкриття і можливості у формуванні місцевої патріотичної самореалізації особистості. Наукована визна роботи полягає в тому, що це є перше комплексне дослідження музейної справи рідного краю. Практичне значення дослідження полягає в тому, що матеріали самої роботи можна буде використовувати у виховній роботі при викладанні курсу краєзнавства та на уроках з історії України. Дослідження структуроване в три розділи, в яких систематизовано основні ідеї і проблеми. А зараз я б хотіла зупинитися саме на історії створення музею. Початки Тетіївського народного музею сягають ще 50-х років 20-го століття, коли через місцеві газети та різні громадські організації повідомлялися про збір експонатів для майбутнього музею. У занедбанні зберігалося тогочасного завідувача відділу культури Бояківського Анатолія Івановича. Саме за його ініціативи у 1967 році було відкрито музей. За майже 50 років свого існування музей мав 5 директорів. Першим була Данилюк Ганна Харландина. Віта Михайлова чимало сил і енергії у створенні цього закладу, згуртувала актив для роботи та посприяла створенню ради музею. З часом директори змінювалися, а музей продовжував функціонувати. Сьогодні директором музею є Черепанчук Лідія Кирилівна, яка сьогодні присутня в цій залі. Вона разом з екскурсоводом Катериною Олександрівною статусі зустрічає кожного гостя і допомагає в будь-якій проблемі. І вона допомогла мені у написанні цієї роботи, чим їй дуже вдячна. 6 грудня 1970 року відбулася значна подія в історії музею. Комісія Міністерства культури Української РСР йому було присвоєно звання народного за успіхи, досягнені у створенні експозиції, що відображають історію нашого краю. Експозиція нашого музею – це пряме підтвердження тези, що музей – це відкритий лист із минулого майбутнього. Сьогодні в ньому зберігається понад 4,5 тисячі експонатів, що знаходяться в самих кімнатах музею. У першій кімнаті створено окремі експозиції, що відображають нашу давнє минуле Тетіївщину. Друга кімната присвячена 1917-20 рокам. Третя висвітлює події 1920-30 років. Окремо виділено матеріали про Голодомор, адже у цей складний час наш край втратив понад 27% населення. Ще одна кімната поєднує в собі функції краєзнавчого куточку, в якому зібрано матеріали про життя міста під час Другої світової війни та музейний зал. Саме тут проводяться масові заходи для населення та молоді міста. П'ята кімната познайомить нас із подіями другої половини ХХ століття. Найбільша зала познайомить відвідувачів із подіями сучасності. Тут можна знайти матеріали про здобуття України і незалежності, участь громадян, наших підлітчан в Євромайдані та АТО. Тут на фото живі та освітлені наші земляки, які полягли на Донбасі, захищаючи незалежність України. І сьома кімната – це картинна галерея. Правду мав той, хто казав, що в музеях швидко стомлюєшся, адже тут кожен крок – це епоха. Наш музей рідко коли пустує. Його матеріали приваблюють не лише жителів міста, а й мешканців інших районів, областей України та зарубіжжя. Форми роботи музею надзвичайно різноманітні. Звичайно, найширшими є екскурсії. Також тут проводяться години пам'яті, зустрічі з воїнами АТО, воїнами-інтернаціоналістами, ветеранами війни. Особливою формою роботи є волонтерська діяльність. На наступному слайді ви можете побачити діаграму з підвищення кількості відвідувачів в музеї з роками. Як ми бачимо, їхні кількості тут зростає. Особливо ми можемо побачити різне збільшення саме в останні роки. Це пов'язано з останніми подіями в Україні. Люди почали більше цікавитися історією рідного міста та відвідувати музеї, адже це місце війни Київської області, Київської району. Презентація на тему традиції, сучасність і Київщини. Мета моєї презентації – ознайомити з народними традиціями та звичаями, виховання поваги та любові до народних традицій та звичаїв, формування почуття національної гідності та самовідданості. Об'єктом мого дослідження є приклади традицій та звичаїв, які закладені природою та створені людиною. Для досягнення поставленої мети були висунуті наступні завдання. Перше –
дослідити, що традиції, звичаї, це ті написані закони, якими користуються найменші щоденних і найбільших соціональних справ. Розглянути, які традиції, звичаї, встановлення яких відбувалося протягом багатьох століть, присутні в нашому житті. Традиції – це не просто історія наших бабусь та дідусів, це елементи цілої культури, що передаються від покоління до покоління і зберігаються століттями. Традиції цією чи іншою мірою, тих чи інших форм, присутні в будь-якому суспільстві і практично в усіх сферах культури. Кожна нація, кожен народ має свої звичаї, що вироблялися протягом багатьох століть і освячені віками. Звичаї народу – це ті предмети, за якими розпізнається народ, не тільки сучасному, а в його історичному минулому. 1 квітня відзначає День птахів. Весна – пора повернення пернатих на батьківщину. Чи не задумувались ви коли-небудь про життя птахів, про корисів? Пташки живуть повсюди, у місті, у селі. На планеті їх налічується 8600 видів, 800 з них живуть в Україні. Птахи – окраса нашого життя. Вони зачаровують своїм співом, поведінкою і надають природі неповторного кольору. Птахи – працьовиті і чистолюбні. Міжнародний день птахів відзначається з 1946 року. У тому році, 1 квітня, була підписана Міжнародна конвенція про охорону птахів, по якій Радянський Союз приєднався у 1927 році. У всьому світі відзначають Міжнародний день птахів, які проводяться щорічно у рамках програми ЮНЕСКО «Людина і біосфера». Найдивовижніші птахом України ми маємо визначати лелеку. Його вважають птахом сонця, котрий приносить у кожного себе щастя, добробут та благополуччя. Вішує білий лелека – один з найбільш відомих і популярних в Україні птахів. Його ще називають чорногузом, гуськом, гусом. Він не відноситься до видів птахів, які знаходяться під загрозою вимирання. Гуса. У мочару, по болоту, іде гуса на роботу. З куповини на купину, з рязовини в болотину. Хоча лапа я не минає, такі довгі ноги має. 19 березня – день прильоту лелек. Історичні часи 19 березня – є дня, коли звірі повертаються лелеки. В народі казав, далекі прилетіли, на крилах холод принесли. Орнітологи вважають, що лелек найбільш консервативний птаха. Вони завжди повертаються додому після дні з 19 березня. Існує повір'я, що лелек оселяється лише поруч із добрими людьми. А ще й цікава легенда. Ніби колись лелека був людиною на ім'я Бузько. І в ті часи на землі розвивалось багато ужів, змій, шаб та іщирок. Тому Бог за наказом Діви Марії наказав Бузьку виконати ту торбину у провалі, не заглядаючи до торбини. Бог хотів, щоб ті тварини жили під землею і не бентежили людей. Але Бузько не витримав і зазирнув у торбу. Позучі тварини розкосилися по землі поверхні. Тоді Бог перетворив Бузька на птаха лелеку і наказав збирати позучих по всій землі. Доки всіх не позбирають. Люди, котрі добре ставляться до своїх сусідів лелек, роблять основу для нових лелечих місць, надзвичних для птахів місцях. Для такої основи господарі кладуть колеса на дерева або на кит. В старі часи це були великі колеса від місця. Білий лелек став священним птахом у багатьох народів. Про це говорять хоча б численні легенди, казки, повір'я, поговірки. Чи дійшли до нас із тих часів? Давньогрецький історик Плутарх повідомляв, що писали того, хто вбив чорногуза, карали смерть. У греків лелека вважався птахом богині Гер, у римлян – Юнон. В часі Аристофана і Софокла чорногуз був особливим до роботи приводські. Вважалося, що коли старі птахи ставали слабкими і втрачали оперення, молоді вузькі висхумували з себе стулу баку і одягали батьків. Це повір'я було так добре відоме серед античних народів, що навіть данина в дядничці носила назву антипеларгосис. Особливу увагу наші предки приділяли появі перших орлиних птахів. Вони не просто несли на крилах весну, а прилітали звірів від богів, тому й самі мали чарівні властивості. Були широко розповсюджені різноманітні гадання на першого птаха, дожили вони до наших днів, хоча вже й у чисто символічній формі. Займався такими гаданнями, мабуть, кожен.
рахуючи скільки зозуля на тлі руки. Минають роки, змінюється життя, змінюються люди, та на зміну білий лак вважається в такому долі, провісником щастя і добробут, і приносить щастя кожен день. У кожного народу є свої традиції, їх історія сягає в глибину віків, уєднує собі уявлення про світ, ставлення до релігії, ознаки побуту. Усвідомлення своєї причетності до великого народу і усвідомлення в себе самому, усвідомлення своєї значимості в світі. Дякую за увагу. Сьогодні нам розповім про споковителя Київщини. Богосерденний київський мікрай, любовний мирський київський розмаїть, тебе, святий Михайло Боронин, Дніпро до тебе своєї комани. Непомітно почався вечір, це один основний день, який це подався. Я на картині чекаю вчора, адже бабуся не справити своїми хатними клопотами. Вони розповісли мені багато цікавого про традиції наших предків. Бабусю, а хто назвав діда Михайло і чому, запитав я. Ало, а це задав питання одному. Народився дідусь 21 листопада, а це день святого Михайла. Тому його таки назвали, твої правобуся, яка дідусь. Кожної людини мене п'є свій ангел охоронний. Дідусь має заступника головного ангела, архангела Михайла. І стародавніми переказами були сатана вогнею, яснішим із небесних духів, за що був названий Люцифером. Але з часом у нього з'явився самолюбство, гордовитість і злоба. Він спокусив цим почуттям багатьох інших духів. Архангел Михайло зібрав військо благочестивих ангелів і виступив на війну. Підступний сатана був скинутий разом із своїми оточенням на землю. Саме тому у святому письмі Михайло іменується князем, бо є начальником війська Господнього. Та доправдується як головний борець проти дьявола і всякого беззаконня серед людей. Дивіться, церковна назва архієстратив, тобто старий воїн, борця, кому служить вогонь небесний. Архангел Михаїл або архієстратив Михайло зі слів вдома перекладається наче Бог у християнській, юдейській та ісламській традиціях. Він один із самих ангелів покровителів людського роду. Шанувати святого архангела Михайла почали ще 5 століття листопаді. Другий рік починався спереду, і листопад за 9 місяцем від початку року. Тут мав символічне відношення до 9 ангельських хорів. Здавна День Святого Михайла українці відзначають велике свято. Особливо шанували його кияни. Бо з часів Київської Русі він був покровителем Києва, а на сьогодні не лише Києва, а й усієї Київщини. Починаючи з Мономаховичів, 1125 рік, київські князі бачали Михайла своїм патроном, доправляли його на стародавній герба Києва, а Михайлівський золотоверхий тобор був символом столиці Київської Русі. Символ Михайла присутній і на головній порубі часів Богдана Хмельницького та його численних козацьких прапорах. Образ святого Михайла уособлює перемогу добра над темними силами. Значить, святий Михайло бореться з чортами. Існує дуже поширений переказ про чорта, який намагався сховатися від архієстратига Михайла. Щоб врятуватися, чорт почав називати предмети, за якими Михайло не зістав би йому. Серед мужових варіантів він назвав навіть людину. Але архієстратиг Михайло сказав, що в цьому разі людину він уб'є та дасть і царство небесне, а чорці все одно не переведе. Так чорт перелічив не усі предмети, під якими не міг би сховатися, але Бог його не чистав. А про кості ще не забув. Тож мисливці радять під час бурі біса ховатися під піщинами, оскільки там грім не б'є. А за одною стародавньою легендою, одного разу члені мисливи випадково вбив у лісі чорта. До нього з'явився святий Михайло, що запропонував виконати будь-яке бажання мисливця. Той забажав порівнятися зі святим Михайлом рушницями. Трохи полагався, Михайло погодився на такий обмін. Одну умову поставив святий. Якщо мисливець передумає, то хоче обмінятися рушницями назад, то мусить прийти на таке місце. І почало цьому мисливцю так щастити на полюванні, що годі й казати, тільки кожного разу, як він цієї рушниці стріляв, такий грім на землею лунав, що люди лякалися. От і власне рушниці нарешті вирішив позбутися магічного подарунка, щоб викинене викрити на свою голову. Пішов мене назначене місце, та й обійняв рушницю і святим Михайлом назад. Але колишня його зеленька рушниця тепер теж на повечері не постився, і мисливська удача не покидала хайбу до віку. Тому мисливці відділи недавно вважали, що своїм покровителем. А тому 21 листопада чоловіки щодо церкви запалювали свічку перед образом святого. Також вірили, що найкраща рушниця далі би було зовив Михайло. Похоробився, як багато пов'язаного зі двох ім'ям, сформував я. Бач, а ти не догадувався, я обов'язково кажу тебе до Михайлівського собору. А на моделі незалежності є ще один знак. До 2001 року Сакія стояла на колоні в Львову кілометр, а на постаменті було випробовано назву великих міст України і світу та вказано відстань від Києва до них. Після реконструкції Майдану Незалежності у 2001 році статуї Михайла замінили, найбільш комплексно встановили її на Львівській колоні.
Відповідно до історичних даних, саме через Кримські ворота освідчується строковому році орди хана Батия повивали до Києва. Затим представляє свою фігуру Архенка у вигляді коренистого мускулистого чоловіка в повній світлі з розкритими засновими приємами у важкому золотому плащі з мечем та щитом. Також Архенка Михайла зображувала з найдавніших часів на ікону. Намовлена ікона архмістратива Михайла ніби підказувала, все, що нас хвилює, вона забирає на себе. Молитва перед нею як захист. До речі, важливий особистий місця, хто стоїть перед іконою архмістратива, поки в душі. Також кожне місце має свій герб. Місто Зеркаври. На гербі був образ характерний певному власнику. Кияни настільки шанували святого Михайла, що увінчили в 1782 році його на гербі Києва, на колишніх землях. Хоч цього і після цього він зазнав певних змін. Найстаріше зображення герба міста Києва в кольорі містить гербовидну кондора Гютенберг, 1450 рік. Хоча в пізньому середньовіччі київський міським гербом була рука з кушею, верхом київської землі слугував архен. Так київське воєводство складні речі посполити і мало такий герб. Червоний щит із зображенням східного ангела, відпущеним мечем. За часів речі посполити герб воєводства був відмінний від міського. Його розміщували трійці найвищі гербів цієї Зеркави, поряд з польським орлом та литовським вершником. За козацької держави герб архістратига ставили поряд із родовим гербом. А за московського панування його введено до великого герба Російської імперії, розміщено в центрі поряд головим орлом та внизу. На щиті сполучений герб дорогих наших. У московській державі не розрізняли герб міський і герб земельний. Так герб київський звістів на архестратига на блакитному тлі царської тридцятирічника 1672 року. Пізніші дослідники трактують не лише як земельний, але як міський. Цей герб виступає в ролі земельного символу київського полку. Гербов Микла, 1730 року. 21 століття зображення архістратига вміщувалося на верхній частині гербових щитів Балтюк міст Київської губернії. Масилькова, Чопка, Суканина, Чигирина, Зелених Ворот, Підатаращі. 1859 року Радєв Борис Кане запропонував герб міста увінчати шахмітного маха на згадку про історичний великокнязь сил, який знаходився в місті, додати декор колосків пшениці перевитку. Олександрівською орденською стрічкою. Наприкінці герб Києва під шапкою Мономаха не набув поширення. Київська влада була не проти включення шапки Мономаха в міський герб, але попросила замінити Олександрівською стрічкою вести Володимирську. Така пропозиція мотивувала відмовну роль князя Володимира в історії Києва. Після тривалих зволікань відповідний проект був висвящається затверджено в лютому 1917 року. В часи Української революції 1917 року і повстання у неї велися спроби змінити герб. Так, у 1918 році відповідальний за розробку українських гербів Георгій Нарбут розробив проєкт нового герба Києва, що поєднував зображення архангела Михайла Тресу Володимира. Проте затвердити новий герб не здалося через агресії російських більшовиків. В троянський час у 1960-х років місто було без герба. У теплі 1965 року Київ був почесно нагородженим званням міста герб, де виявилося бажання якось значити цю зірку. Міські символіки. Звідси народився задом створити радянський герб столиці. З цією метою у грудні 1966 року було оголошено відкритий конкурс. Він проходив у список лідерів, тривав 1968 року. Найкращий був визнаний варіант архітектора-художника Коріана Юрієва і скульптора Бориса Довганя. Герб був затверджений 22 серпня 1965 року. Після здобуття України незалежності герб Києва вкотре було змінено. 1997 року Київради. Місто повернули герб часів Радянської імперії, стилізоване зображення архангела Михайла. Сучасний герб Києва в цьому полі гербовому поху читає закругленою нижньою частиною згідно святий архістратиг Михайло у фірмовому обладунки та кріпленою фабулою плащі і золотим нібом і золотим полум'яним мечем у правій руці та зі світлим овальним щитом у лівій. На овальному щиті вміщено зображення арбалета, кущі, покладено густо, вертикально. Гербовий щит розміщено на золотому бароковому катушку та увінчено трьох золотих трьохзубців цибовою міською мурованою короною. Бабусю, Київ це столиця України? Запитав я. Не тільки України, а й нашої Київської області, Київщини. Україна наша велика, вона поділена на 24 області Автономної Республіки Крим. Київська область – одна з найдавніших в Україні за площею. Посідає 300 міста держави. Кожна область складається з районів. Київщина налічує 25. Ти знаєш, у якому районі ти живеш? Запитала бабуся. Буде Київському, відповів я. Так район чималий, є в ньому велика.
світла, але знаю найбільше і найміліше те село, в якому ти народився. Та знаю вас у цьому, я село Слівник. Ось так, Іванко, хоч би коли ти не спілкував, хоч куди не командував, в Україні ближній чи країні далекі, що тебе найперше запитають, хто ти, звідки? Я знаю, я українець, в цілому я Скибинці, район Тецівський, область Київська, держава України. Дякую за увагу. Людина, як стверджує одна романтична сама, він два дороги, от якого людина вдиває і до якого має неодмінно причалення, на тій дорозі зустрічається чимало інших не менш значимих. Серед них берег надії, берег юності, берег любові і все ж. Де б не зупинилася людина на цих потістих нетерпких і мінливих берегах і неодмінно світитиме далеким вогником, оповитим щемним і несвітливим поводом, отож, найперше, берег дитини. У кожній людині є своя маленька батьківщина, це її домівка, вулиця, село, де вона народилася. Я щаслива, що народилася і виросла в такому мандрівничому селі Високи. Тут я вперше почула лагідну мамину колискову, вперше побачила крім українського неба і золоті розлоги пшеничних полів. Тут ходжу до школи, тут навчилася розуміти добро і зло. Тут вимила найперші світлі слова – мама, тато, кніг, Україна, любов, віра. Я дуже вдячна, що виросла у селі. Та ще й сім'ї українських хліборобів, батьки мої і прадіди мої ніколи не втирались в хліборобі. Наше село одержало від того, щоб знаходити на найвищому місці, на висоті 256 метрів над рівнем Балтійського моря. Та горбиці рівнині східної частини Придніпровської височини. Воно є вододілом між Богом і Дніпром. Славиться наше село п'ятьма невеликими ставками, три з яких розташовані посередині села, а вздовж цих зелені садки. Виглядають з них білі хати, пізники, немов шаланки дому. Ці хати стоять давно. Одні висловили своє, сукня біле, розсипались. На їхньому місці виросли інші, але кращі, просторніші. Одразу за селом оточені одиноких ферм, які купають свій топ у жовті загарувати поси. При шталевій воді розкинувся ставок, який в народі отримав назву номер. Він невеликий, але чистий і надзвичайно красивий. Тому влітку на ньому відпочиває багато односельців та гостей села. По берегах ставках, де не зе, ростуть зарослі очерети, ніби утворюють пустошці у середині стави. За селом на території сільських земель на схилах горбів є невеликий ліс. На його території знаходиться історична пам'ятка села, так звана Каприйська, розташована на високому пагорбі, але джерело знаходиться на глині. За легендою, вода у цій крениці має цілющі та магічні властивості. Капличка вважається найсвятішим місцем не тільки нашого села, але й усіх інших навколишніх. Та певно це про неї ці слова. За селом у нас кримнічка, не глибока, не величка, лен шуміть над нею листом, ні вода холодна, чиста, знають люди, як нап'ється, а чи сили набереться, і говорять, то криниця, у якій жива водиця. Як розповідає одна з легенд, багато років назад місцева графиня Куніцина наказала своєму правителю відвести до лісу непотрібного її господарства і комунальника, яким вже було спілкування жителів маєтку, коли згодом він повинен зрячим і здоровим. Кріпак повідав таку історію. Коли він голодний, змучений, піднявся на високий пагорб, щоб перепочити, дуже здивувався, що такого дня відчув босою, несиленими ногами по колоту мокрої землі. Упавши на коліна, руками збирав відповідальну вологу і справу мочив бути. Потім мокрими долонями протерли серце. Пелена спала його з очей. Коли він побачив перед собою обриси древнього лісу та миловидні пагоди, то сприйнявся як Божу благодать. За ті важкі муки, які жив з молитвою в серці, і стало те місце Богові святим, ішли люди вечеродійним водою, засіленням душі і тіла. Вже в наші часи джерело порятували, побудували альтанку біля величного Христа, і є місце молитви і подяки. Слава тобі, Каприйську, зацікавленому хлопці.
після досліджень складу родин виявлено міст рідкісних мінеральних речовин, які є надзвичайно корисними, цілющими та лікувальними. Існує інша історія, колись давно листопом прожив Володимир Дроба. Він був простим трактористом, працював у полі. Влітку, коли віддавалася спеку, воду людям приводили з села. Та коли вона потрапляла до механізації, то була вже теплою, не смачною. Одного дня Володимир вирішив шукати через це. І йому це вдалося. Він місяця цінив огородині. Вода з джерела була чиста, холодна, приємна на смак. І хоч Володимира вже немає живі, та люди, як хим, дорога приводить до капличку, здатністю згадують людину, яка залишила по собі добрий слід, а на думку спливає суває душа. Я воду п'ю із того джерела, де півна снага, трепка на цілюшки. Скринички, що край нашого села, живе світлі, ми пам'ять ним вируща. Не зрозуміти жителя місця всієї тайни і найдорожчого почування, яке мають у своїй душі селяни. Тут кожен знає один одного, ніхто прийде не привітавшись. А за повір'ям, скільки разів ти привітався, ліжить. Тільки собі набавляєш добра, здоров'я, щастя. Можна дуже довго розповідати про красу, чарівність рідного краю села. Та тільки той розуміє, хто хоч раз все це побачить, раз тут торкнеться серце. Таке тут миле, доступне і гідне, високі тополі і тихе село. Таке це провен, насущне і ніжне, у ньому йдуть на віки Господні. Дякую за увагу. Дякую. Такі речі переходимо до традицій нашого краю. І першому надаю слово Кошубському Вані, учневі з Кибенецького НВО. НВО Кутюк Альона. Обряд весілля у Хмельниці записано зі слів жительки села Хмелівка Білої Євгенії Миколаївни 1952 року народження. Цей матеріал для нас, молодь, має важливе призначення на надбання минулих поколінь, а для нас це цінний скарб, який ми повинні знати, берегти і передавати майбутнім поколінням. Давній-давен традиційне українське весілля було одним з найважливіших, найпилюючих родинних свят. Вони пов'язували не тільки шлюб молодих, поєднання двох родів. Це була подія масштабна, надзвичайно відповідальна, в якій брало участь чимало людей. Весілля – це одна з найважливіших подій у житті кожної людини, особливо дівчини. Проте українське весілля – це ще й найяскравіше дійство, яке повністю відображає українські традиції, культуру та звичаї, що накопичувались з покоління в покоління, та й зараз набирають популярності. Давнину для українців весілля було не просто способом закріплення шлюбу, а надзвичайно колоритним заходом з великою кількістю людей, розвагами. Українське весілля – одне з найбільш символічних урочистостей української культури, традицій і звичаїв у весільному обряді. Береж та в кожному регіоні вони різні. Хід весілля – підготовка. А. Запросини. В. Гільце. В. Коровай. Весілля. Весілля розпочиналося ще з четверга. На дім до молодого і молодої сходилися найрідніші родичі і пекли весільні калачі, з якими молодий і молода запрошували своїх родичів на весілля. Кількість калачів співпадала з кількістю родичів. У п'ятницю та суботу молодий з боярином та молода із старшою дружкою брали весільні калачі і йшли кликати на весілля. Калачі зв'язували в нову хустку на чотири кінці, і старша дружка або бояр несли їх, щоб було видно, де молодий чи молода. Увійшовши в хату родичів, молода, привітавшись, каже: «Просили тато, просили мама, і я вас прошу до нас на весілля». Старша дружка чи бояри склали калач на стіл, а господиня розлагувала його, щоб молоді не старіли. Не забували і про молодих дівчат, їх запрошували на дружки світилки, а хлопців у боярі. Молодих молодичок за коровальність, найрідніших молодих чоловіків за старості та дружки. Етап перший – запросини. Молода дівчатами йшла запрошувати на весілля. В цей самий час молодий зі своїми друзями також ходив запрошувати своїх родичів. Етап другий – гільце. В суботу ввечері, коли вели гільце, невелике деревце або гілку прикрашали квітами. Це супроводжувалося піснями, танцями та вечерею. Гільце. У суботу ввечері збиралися коровальниці,
пекли коровай, а дружки брали ліце, її ставили на стіл, втикали у велику хлібину. Для того, щоб почати вбирати ліце, старша дружка питає дозволу дружби, який повинен стояти за порогом хатніх дверей. Дружка каже: «Пане старосто, пане підстаросто, добродію ласкавий. Старосто, радий слухати. Дружка, дозвольте молодій гільце вбирати. Староста, хай Бог благословить. Дружка, другий раз, хай Бог благословить. Дружка, третій раз. Староста, Бог благословить». Дружечки починають співати: «Благослови Боже, благослови Боже, і отець, і мати, своєму дитяті їлечко вбирати. Другим разом, кращим часом, благослови Боже, благослови Боже, і отець, і мати, і своєму дитяті їлечко вбирати. Третім разом, кращим часом, благослови Боже, і отець, і мати, своєму дитяті їлечко вбирати. Боярине, нитки-нитки, як не дасиш нам нитки, то обірвем чуба розбитки. Ой, дайте нам ниточок, хлопочок, чи калини пучечок, ми будемо гільце бити, горілочку пити. Ой, сказав зайчик попід гайчик та й скаче. Ой, знайшов же він клубок ниток та й плаче. Ой, хто ж буде цей клубок ниток мотати? Ой, хто ж буде старшу дружку сватати? Старший боярин буде цей клубок ниток мотати, бо він буде старшу дружечку сватати. Етап третій – коровай. Коровай пекли одружені жінки. Під час приготування короваю коровайниці співали ритуальних пісень. Коровай прикрашали виробами з тіста, соцем, квітами та голубами. Коровай. А цим часом коровайниці місяць коровай. Так само старша коровайниця питає у дружби дозволу місяти коровай. Коровайниця каже: «Пане старосто, пане підстаросто, добродій ласкавий, радий вас слухати. Дозвольте молодій коровай місити. Хай Бог благословить. Коровайниця, другий раз. Хай Бог благословить. Третій раз. Хай Бог благословить». Тісто місили також під супроводом пісень. «Як ми коровай місили, з Дунаю воду носили. Не так з Дунаю з керниці місить коровай сестриці. Ой, як же на коровай йшла, коробочку яйця й несла. Перетибала хлопці, де побили яйця в коробці, і мені зробили біду. З чим же я на коровай піду? Вернусь додому, наберу знову. Дві сестриці коровай місяць. Вони його не за місяць, без скрипки супілки, без чарки горілки». Весілля. Власне, саме весілля починається з організації поїзду молодого до молодої. По дорозі до молодої відбувалися перейми, коли молодий мав платити гроші та угощати тих, хто його зупинив. Весільна церемонія прийшла у дві молодої. На порозі хати їх переймають, ставлять хліб, сіль на стільці. І коли молодий заплатить те, що просить переймиці, тоді його пускають в хату. Сварки, світілки в сінях співають. На добрий день тому, а хто в цьому дому, старому й малому, Богу тобі святому. Дружки коровальниці з хати відспівують сваха: «Здорові ви були, що ви за нас не забули, що ви за нас згадали, на добрий день нам сказали». Зустрічати поїзд молодого виходила молодь, яка також переймала молодого, вимагаючи гроші. А молода в цей час ховалася для того, щоб молодий її шукав. Знайшовши, садять на стілець та розквітають посуд. Далі дружки пришивають букети боярин. Далі пішов обряд перевезення молодої до хати молодого, де гулялося весілля до вечора. Ввечері весілля йшло до молодої, де відбувався обряд чоботи, коли молодий взував тещі чоботи, як подарунок за доньку. Завершувався вечір у молодої покриттям. Покриття молодої хусткою, що означало перехід дівчини до заміжжя,
та роздарування коровай та ліса родичам молодої. Настає час покривати молоду. Весільна мати кладе на стіл плаксивий калач з того самого тіста, що й коровай. Молода повинна класти на нього голову, і мати буде їсти, мати вінок. Мати підходить свічкою, молода її раз в раз. Засвіти на мати свічку, постав на столі. Нехай же я подивлюся, чи пора мені. Засвітила мати свічку, свічка не горить. З ким я хотіла, з тим я сіла, та серденько болить. Приступи, матінко, до дочки, познімай, матінко, бенточки, познімай, матінко, бенточки, роздай дружечкам стрічечки. Мати знімає вінок, а молодий старається швидко зв'язати молоду хусткою. Вона вручається, потім молода сідає, віддає вінок старшим. Старші дружці, а стрічки роздає дружкам і світилкам. Світилки співають. Ой, чого дружки сидите? І чого додому не йдете? Галя тепер наша, а не ваша, з собою не візьмете. От, ой, то, того ж, бо ми сидимо, вашого хліба не їмо. Вашого хліба, вашої солі, не своєї молодої. До молодої. Ой, чого... Ой, чи тобі не жаль буде, як у саду парвіночок свісти буде. Будуть дівки квіти кирвати, вінок плести, через твоє подвір'ячко будуть нести. А ти будеш віконечко виглядати, слізоньками біле личко умивати. Молода з молодим уступають місце старшому боярину та дружці. Боярин повинен поцілувати дружку, а тоді вона його. Дружки, наша квітка не цінована. Старша дружка не цілована, треба квітку цілувати, старшу дружку цілувати. Спочатку дружка не дається, щоб боярин поцілував, потім співають ще раз, боярин цілує дружку. А в нас терен не цінований, наш боярин не цілований, треба терен цілувати, боярина цілувати. За короваєм пішов обряд перевезення молодої до хати молодого, який розпочинався вечерею та даруванням короваю родичі молодого. В понеділок відбувався день перезва, де веселилися родичі молодого та молодої. Дякуємо за увагу! Степове. Британського виробництва компанії «Хютро».
КАФ «Юкрейня» представила рекордний унікальний 13-й корпусний клуб, що вже займає почесне місце в низі рекордів України. ТОВ «Ведерстат» представив свою новинку «Культиватор Топдаун». Спеціальний партнер ТОВ «Пютінгер Україна» продемонстрував 8-корпусний клуб «Серпі». Лише на битві деталів 2016 можна було здійснити фінансовий тур за участі «Прокредит Банк». Андрій Дикун, група компаній «Дикун». Учні нашої школи також мають можливість кожного року відвідати виставку новітніх технологій. А також організатори виставки дають можливість дітям покататись на автомобілях, на тракторах. А найбільша радість – на квадроциклі. Отже, ми маємо привід пишати своїм районом, своїм селом, бо саме на нашій рідній Покрівській землі відбувся наймасштабніший в Україні захід такого типу, який не має аналогів настільки високого рівня організації. Дякую за увагу. Дякую. І тому зараз ми з вами чуть-чуть помандруємо Тетіївщиною. І першим буде мандрувати Возний Володимир із Ненадик. Ненадик, НВО. Тема моєї презентації є окрасила села Ненадик, храм святих праведників Йоакима та предметом дослідження є історія перетворення занедбаної церкви в селі Ненадик або окрасу села Ненадик Тетіївського району Київської області. Мета роботи – привернути увагу до того, що земля Тетіївщина містить немало чудових пам'яток архітектури, які гідно того, щоб про них знали і з ними милувалися люди в усій Україні. Для тих, хто не знає, хто такий Йоаким та Анна, це батьки Пресвятої Діви Марії. У світі існує небагато храмів, освячених пам'ять святих праведних Йоакима та Анни. Але у Тетіївському районі такий храм є. Це дальня церква в нашому селі Ненадих. До Ненадиха, з якого боку не підійде, скрізь видно шпилястий купол церкви. Так колись вміло підібрали місцину для її будівництва старожили, бо була вона найголовнішою спорудою у селі. Київський науковець, літературознавець, мистецтвознавець Микола Жарких у своєму ілюстрованому каталозі довіднику християнських храмів Поділля, що містить довідники про 3127 храмів, які знаходяться у 1368 населених пунктах 8 областей України. Зокрема, згадує історію храму села Ненадих, яке за адміністративним поділом 16 століття належало до братства Коломійського, а у 19 столітті перейшло у порядковання Старощаського. Так от, наприкінці 18 століття у Ненадисі було засновано костел. У 1855 році там діяла католицька каплиця. Проте ще раніше, у 1746 році, коли село перейшло у власність князя Садрушка, тут була зведена церква Святого Михайла. Вікіпедія каже, що перша кам'яна церква простояла 10 літ і почала руйнуватися. Тому силами парафіян побудували дубову, в якого після двічі влучала блискавка. Її настоятелями у різний час були священники Костянтин Максимович, Йоаким Левицький, Павло Павловський. Саме вони стали наставниками дітей, що навчалися у церковно-приходській школі. Особливо помітний слід у пам'яті вдячних нащадків залишив священник Павло Павловський, який прибув до Ненадиху у 1882 році. Був наставником парафії та школи до початку Першої світової війни. Зокрема, у 1915 році в церковно-приходській школі налічилося 90 першокласників та 28 першокласників. За довголітню 30 років плідну діяльність в парафії та школі отець Павло Павловський був нагороджений набедриком та скопією від імені київських митрополитів. А в 1913 році у Санкт-Петербурзі священник Синоду Руської православної церкви вручив йому золотий нагрудний крест. Саме за священництво отця Павловського у 1911 році, в день святих Йоакима і Анни, 22 вересня, розпочалось будівництво кам'яної церкви, яке тривало цілий рік. Настоятеля храму і педагога було призначено членом Таращанського повітового відділення Київської єпархіальної училищної ради, органу під керівництвом якого перебувала понад сотня шкіл величезного Таращанського повіту, до якого належала сама Ненадих. Стіни храму були розмальовані картинами з життя святих апостолів,
а біля вівтаря величаво красувалися зображення Святої Богородиці. Церкву відвідувало багато прихожан з навколишніх сіл. Минав час, змінювалося відношення до релігії. По всій Україні руйнували Божі храми. Не минуло це лихо і нашу церкву, яка в 1929 році була частково зруйнована і припинила своє існування. Лише в роки війни і повоєнні роки сільська церква знову почала діяти. Але діяла вона тимчасово. В 1951 роках її вже використовували як зерносховище та для інших сільськогосподарських потреб. Згодом приміщення просто пустувало. В 1980 році церкву перебудували на сільський клуб. У 1995 році розпочалось відновлення церкви. Після реставрації вона почала діяти. У 2010 році за сприяння директора дослідного господарства Шевченківське Олега Вікторовича Балакури почались реставраційні роботи. За цей час тут перебудували практично все. Зі старого храму тут залишились тільки стіни, над якими звели новий дах, який прикрасили п'ятірка куполів бань, що переливається на сонці своїх позолоти. Окрім цього, відновили увінчену банею дзвіницю, куди придбали кілька церковних зводів. Оновилась церква і всередині. Збудовано новий гарний клірус для півчих. Поруч круті сходи на нову дзвіницю. Повністю замінено підлогу на добротний ламінат. Роботу було заплановано завершити у 2012 році на 100-річний ювілей церкви. Але за браком коштів цей термін було перенесено і урочисте відкриття від реставрованої церкви відбулося 20 вересня 2016 року напередодні Різдва Пресвятої Богородиці. Зайдете у храм і поринете душею в іншу реальність. Мелодійні звуки молитв відлунюються у височеному куполі, проникають далі у гору. За край неба. Тут все облаштовано у стилі барокко. Внутрішній простір церкви завершується великим іконостасом. Він привертає увагу вражаючим поєднанням червоного тла, позолотою скульптури і різьблених деталей. Царські врата орнаментовані вишуканими рослинними орнаментами, листям аканта, голівками херовим. Наскрізне різьблення заповнює всю площину врат між клеями ікон. Видно, що над його створенням працював великий колектив тислярів, різьбярів, позолотників, завдяки майстерності яких людські душі зачаровані такою Божою величчю і красою. Адже інтер'єр церкви вражає пошатністю. Поєднанням чітких архітектурних форм зі пишністю декоративного оздоблення. Велика кількість світла, яскрава кольорова гама інтер'єру створюють радісно урочистий настрій у кожному, хто переступає поріг храму. Згідно церковних канонів, іконографічними композиціями розписані стіни та склепіння храму. І, нарешті, по центру храму неможливо відірвати погляд від височеного купола, який вінчає шедевральний розпис з зображенням Господа нашого, Ісуса Христа Спасителя, Месії та Відкупителя людства з ярма гріха. Упорядковано кожний метр прилеглої до храму території. Декоративні насадження на тлі смарагдової травички стали своєрідною оазою для цього святого місця. Подбали і про освітлення у вечірній час. Територію освітлюють коливідні ліхтарі. Для тих, кому важко підійматися по храмових сходах, встановили зручні металеві фарили. Справжній рай на землі. Ми будемо сподіватися, що намолений століттями храм, де, здається, і стіни промовляють до тебе, стане справжньою духовною лазною для багатьох душ. Їхнім оберегом і захистом по-іншому і бути не може. Бо саме у вірі поєднується минуле, теперішнє і майбутнє. Інформацію брали з Вікіпедії. Хто виклав саме наш вчитель Колченко Селіни. Відео ми брали зі сторінки ВКонтакті Балагури Олега. І ще дві статті з газети «Тетіївська земля», де опублікував «Святиню 11», це Віталій Духа нашого батюшки, та кореспондента Ірини Мельника. А так, що хочу вам представити презентацію, де церква до реставрації. Це все є під час самої реставрації. Коли ставили купол, одна є фотографія, де саме церква збудована з 2012 року. Це самі куполи, а це наша церква в березні 2016 року. Хочу ще представити вам відео,
де наш хлопець вже після розставався. Знайдемо також скарби доби бронзи. 1750
10-му році вивучили йти рішення навколишнього лісу і співу живої води. Бабуся, що жила на подоліні, розповіла нам красиву легенду. Колись, ще в прадавні часи, було на цьому місці село із міцними християнськими традиціями. Община збудувала велику гарну церкву, до якої збирався люд з усіх околиць. Кажуть, та церква дарувала людям особливу благодать. І процвітала та церква, і та поселення, та набали сили ворожі та краси. Від малого до старого сховалися вони всі в єдине місце, якому довіряли найбільше, в їхній славній церкві. Та й закрили браму, щоб нечиста сила не спаплюжила їхню святиню. Тоді наказав головний яничар обкласти хмізом і підпалити церкву, щоб викорити непокірних і взяти в полон. Дуже вже врятувала його стійкість духу місцевих мешканців. Загнів впасти змогли тільки молитися, але церковну браму не відкривали, бо полон вважали гіршим за смерть. І тоді земля розверзлася і поглинула церкву разом з усім людям на очах у здивованих і переляканих мусульманів. А на тому місці робило джерело, чисте-чисте. На його дні видно, як вода, що пробивається з глибин, збурює білих малинів. Кажуть, що то глина, якою була вилучена легендарна церква. А ще кажуть, що коли прийти до джерела на світанку великоднього дня, то можна почути голоси наших загиблих предків, які зливаються у молодійний потік молитви, а війни вторить тихий ніжний плюс джерела. Безсумнівно, це гарна легенда, вигадка, проте існують і деякі цікаві факти щодо описаних вище подій. Вчитель історії з Кибенецької школи Павло Гаврилович Матеренко розповідав, в глибоку давнину існувало дуже велике поселення біля нинішнього Панівського лісу, яке називалось Росава або Рослава. Це підтверджують зібрані учнями школи з місця поселення кам'яні предмети, що належать до епохи неоліту. Монашки монастиря, що був у Панівському лісі, торгували водою, яку збирали з білої криниці. Багато людей приїжджало з далеких міст для лікування, оскільки вода мала цілющі властивості. Наступні наші дослідження показали, що дольні відклади з міста витоку джерела містять переважним чином каолін, тобто білу глину, що є ефективним сорбентом. Можливо, це і є один із факторів високої хімічної частоти джерельної води. Доки ми відпочивали, в воду прийшли більше десятки людей, і кожен по-своєму хвалив її смак та цілющі властивості. Та як би не було добре у цілі столітніх дерев поблизу могутньої енергетики джерела, та нам час планувати далі. Повертаємось на довгу дорогу і знову набираємо темп. Та ненадовго, бо стрімкі підйоми саджують нас із наших металевих коней. Проте наш дух захоплює не від руху під гору, а від величезної споруди, мурованої Покровської церкви з Цвіниці, яка збудована в 1825 році в стилі класицизму. Вона була споруджена місцевим поміщиком Леонардом Мадесті. А ще в 19 столітті при церкві діяла церковно-парафіальна школа, чи не найбільша в краї за численністю учнів. Милуючись церквою та краєвидами, ми перевели подих і можемо рухатись далі по досить рівній дорозі із мальовничим узбіччям до села Григорівка. Із Григорівки лісовою дорогою ми можемо потрапити прямо на славнозвісну бігову трасу Черебинській гірки. Дана дистанція вважається однією із найскладніших в Україні. Має довжину 2800 метрів, 3 потужних горби та 11 невеликих підйомних і спуск. Щовесні тут проводиться легкоатлетичний крос, який став відомий за межами Тетіївщини і навіть Київської області. Село Черепин здавна здавалося славилось добуванням глини в значній кількості. Вважається, що назва походить від слов черепиця – черепки. Поселення стали називати Черепичинці, а згодом Черепи. В 1929 році за 3 кілометри на північ від села в урочищі Пилипів Кути було досліджено поселення Трипільської культури. Прямуємо до центру села. Тут знаходиться новозбудована церква і великий сквер, де можна відпочити і розміняти ноги. А ті учасники мандрівки, що не стомились і мають надмір енергії, можуть пробігти коло легкоатлетичної траси, яка проходить через ліс і має чітке маркування про те, щоб заблудитись водій думок. За це варто подякувати організаторам пробігу та насамперед Поліщуку Івану Петру Івановичу,
заслуженому тренеру і сподвижнику спорту Тетіївщини. А у нас за спиною вже близько 20 кілометрів дороги та велика кількість незабутніх вражень. Попереду відвідом довжиною у 10 кілометрів, з пологими підйомами та спусками. Справжній фінальний акорд повноцінного тренування і цікавої мандрівки. Дуже часто людей, які живуть в певному населеному пункті, є значною мірою уявлення про Америку, Африку, Австралію, ніж про свою власну місцевість. Походи вихідного дня цілком спроможні подолати такі однобічні уявлення про навколишній світ в свідомості наших співвітчизників. Неповторна велич рідних краєвидів, краса природи, оригінальні пам'ятки історичного минулого нашого народу є в кожному містечку чи в селі. Давайте навчимося бачити, цінувати і любити. Дякую за увагу. Але і неймовірна кількість видатних людей, наших земляків. І тому надаю слово школі номер 1. І ось зараз з декількома іменами ми з вами і познайомимося. Можливо, хтось із вас і вперше покинув. Всім добре. Учениця 8 класу Тетіївської дошки Пашківська Анастасія. Моя робота називається «Театр храм Тетіщини». Це розповідь про нашу землячку, актрису Черкаського академічного ансамблю Українського музично-драматичного театру імені Тараса Григоровича Шевченка Марію Супрунову. Марія Сергійчук, подружня Тетіївська Супрунова, народилася 4 листопада 1951 року. В багатодітній сім'ї вона була 8-ю дитиною, родиною робітників села Скибець Тетіївського району. Мама Марія Наумівна Сергійчук – росіянка, батько Назар Абрамович – українець, родом села Скибець. Батьки Марії зналися на українській поезії, любили українські народні пісні і це вплинуло на духовний розвиток дівчинки. У 1959 році Марія пішла до першого класу духовної середньої школи в селі Скибиця. Добре навчалася, грала на баяні, співала, відвідала драмгурток, любов до пісні, музики, слова і визнала мету стати актрисою. У 1967 році Марія закінчує 8 класів і їде до Києва. Вступає до Київського культурного освітнього училища і в 1965 році закінчує. Цього ж року складає іспити до Київського державного інституту театрального мистецтва імені Карпенка Карого. Отримує диплом в 1964 році. Дібну студентку запрошує в Кіровоградський театр на посаду провідної актриси, але вона обирає Черкаський обласний український музично-драматичний театр імені Тараса Григоровича Шевченка. У 1965 році Марія одружується з актором цього ж театру В'ячеславом Струбковим, майбутнім заслуженим артистом України, від творчої особистості поєднали свої долі. А коли люди мають спільні інтереси, однакові собі тоді цікаво жити. Своєму чоловіку Марія подарує двох синів – Ростислава та Святослава. Старший син стане журналістом, а молодший піде дорогою батьків і стане актором. Актриса Супрунова на сцені відчувала образ, епоху, уміла донести характер та переживання героїв. 350 разів вона виходила в образі Заклети в команді за двома зайцями. 200 разів у ролі Одарки у Сватині на Гончарівці. Вона була окрасою вистав. Незалежно, чи це комедія, драма чи опера. Черкаський художник, заслужений діяч мистецтв Віктор Клименко написав портрет Марії, який згодом придбала громадянка Америки. Він експонується в приватному музеї. Парі подружжя Супрункових прожили 20 років. У 1995 році не стало й чоловіка, а через 10 років не стало Марії Назарівни Супрунковою. Актрису Марію Супрункову за її останнім заповідом поховано в селі Скибиця. На тій землі, де вона зробила свій перший крок на зустрічі до Марії. Щоб творити, актор повинен мати право на творчість, бути вільним. Це була життєва позиція актриси. Її життєвим кредом була історія «Немає дороги до храму, якщо храм немає душі». Театр був храмом, сцена музею, на якій Марія Супрункова присвятила все своє життя. Дякую за увагу.